Давайте. Нещодавно Одеська молодіжна рада була у Харкові на дводенні екскурсію з обміну досвідом. Тепер гостей приймаємо ми. Добрий день, уважаемые друзья! Рада видеть и знакомые лица, и менее знакомые лица. До нас приїхали 12 членів молодіжної ради Харкова. До речі, всього їх близько 200, а в Одеській поки що всього 54. Воно і зрозуміло, адже склад нашої молодіжної ради затвердили нещодавно, а Харківська існує вже понад 3 роки. Зранку молодь повели на екскурсію до Європейського ліцею. Зараз їм показують Центр інтегрованих послуг на Косівській. У нас є безплатне таксі, яким дуже масово користуються. Я вам більше скажу, к нам почали звертатися люди, узнав о нашому центрі, директора ресторанів, кафе, які хочуть в своєму районі організувати безплатний обід. Нам цікавий досвід у розбудові системи освіти початково. Ми сьогодні були у чудовій вашій школі та європейській школі. І нам теж цікаво, які проекти у саме сфері освіти реалізуються. Скільки одесити часу були у вас у Харкові? Два дні. Два дні. За цей час встигли ще потусити, мабуть, десь погуляти, я не знаю, вечірку якусь влаштувати? За цей час ми поспілкувалися і за проєктами, а вже ж було неформальне спілкування. Що робили? Що? Якщо не секрет. Як неформальне спілкування? Ми спілкувалися... Танці, все таке? Кафе, да. Ну, тобто не було якогось такого прям, я не знаю, ми не поїхали, не полетіли нікуди, ми були, залишились у місті. Чим ви взагалі цікавитесь? Ні, я інтересуюсь екологією. О, екологія, а що в області екології, яким хочете бути? Ну, от все, що стосується сфери обращення з відходами, сфери обращення з животними, озелененням, тобто мені цікаво, це практика в вашому місті. Зараз місті з містом намагаємося розробити програму по внедренню роздільного збору відходів в місті і збору і утилізації опасних відходів, електронного лому. А в Харкові взагалі є мусопереробний завод або щось таке, якось з цим працює? Зараз строїться завод, мусорозжигательний завод на полігоні в Дергачах. Они работают в сфере модернизации непосредственно города. Сейчас они работают насчет создания схем парковок, парковочных мест, переведения это в электронную систему. У них непосредственно открыт по их инициативе офис реформ. У них очень интересная система распределения между собой, непосредственно в совете, между собой ролей члены и депутаты. То есть для того, чтобы стать депутатом, иметь право голоса, нужно добиться каких-то успехов, показать себя в деле. Давайте там, у вас так, а у нас вот так вообще-то. Так я же говорю, тут знают, как показывать правильно, да? У нас вот так показывают. Вот так? Да. Після офіціозу в центрі адмінпослуг та на екскурсії в мерії, вже наступного дня гості з Харкова вирушили на екскурсію трасою здоров'я. Без пригод не обійшлося. Електромобіль з туристами зламався на півдороги, але харків'ян це аж ніяк не засмутило. Сьогодні міжнародний день спорту. Спорт, народ. Ми знаємо, коли день спорту. Давайте, мальчики, молодці. Ви перша в Одесі взагалі? Я родилась здесь. О, так ви одеситка. А чому ви тоді у Харківському молодіжній раді, а не в Одеській? Коли мені було 5 років, батьки особо не спрашували, там, хочу ли я уїжджати від моря к людям прекрасним, які мене зараз окружають. Ви як майбутні депутати, так і такі більш серйозні люди. Ну, багато хто з вас хоче такими бути, я розумію. Варто про проблеми міста все ж таки поговорити. Чи чули ви про Одесу, чи знаєте, от у нас, наприклад, з забудовою міста, так, проблема, особливо з узбережжям. Чули щось таке і поки їхали по трасі, чи бачили? Когда ребята были у нас, мы очень много обсуждали, что здесь, что у нас, да, как происходит. Действительно, оказывается, что очень многие проблемы в Украине, они немножко схожи. Да. Проблема с застройкой, она не только здесь, она везде, в принципе. Единственное, что... Знаете, я лучше переключусь на позитивную сторону, потому что очень многие люди когда-то говорили, боже, Одесса такая грязная, так не хочется ехать, и вот мы здесь, как бы, ну, ничего, по-моему, здесь очень хорошо, очень даже чисто, очень даже красиво, очень прекрасно.
Сьогодні вже другий день. Які у вас враження? Що чули про Одесу, про Аркадію, тусовки, вечірки? Сьогодні якраз... Ви колись тусувались? Да, сьогодні... Я второй раз в Одесі був проїздом, но вот сьогодні вже акліматизувались. І саме прикольне то, що після вчорашніх всіх встреч ми поняли, що Харків і Одеса дуже похожі по духу міста. Люди дуже схожі, крутые руководители, крутые взгляды вообще на развитие и стратегию, и это очень круто. Уверен, что летом мы здесь все-таки приедем сюда отдохнуть с ребятами. Потусоваться, да? Потусить немножечко, да, здесь у моря. У вас есть море, это ваша главная достопримечательность, но хочу сказать, что действительно Одесса куда более широкий и масштабный город, чем просто море. Також на молодь Харкова чекає екскурсія в оперний театр, знайомство з командою «Неділі добрих справ» та командою інвестиційного офісу «Одеса-5Т». А з вами була редакція. Аби нічого не пропустити, шукайте нас у соцмережах та будьте активними. Підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. До зустрічі! Редакція.